Господь з вами, і з Духом Твоїм читання святого Євангелія від Матея. Слава тобі, Господи! Того часу Ісус увійшов до човна, за ним пішли його учні, і ось дійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши його учні, розбудили його та й кажуть. Господи, рятуй, гинемо. А Він каже їм чого боїтеся малої віри, тоді він став і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили: Хто він такий, що й вітри і море йому підкоряються? Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Улюблені брати і сестри, знаєте, сьогоднішнього Євангелія, коли я роздумав над нею, в моєму серці до, доторкає вона двох частин. Частини мо, моєї душі, як я особисто переживаю труднощі, і човен, який символізує цілу спільноту церкви. як я... Дивлюся на труднощі, які десь там в світі, чи навіть в цілій церкві, чи ми в Україні переживаємо. І от що є моєю бурею? Що є моїм тим найбільшим страхом? Що мене може так перелякати? Яка трудність, хвороба, а може просто моє бажання, я хотів, щоб було так, а вийшло не по-моєму. Бо може мені знову щось там в житті не вдається? Може, знову, Боже, ти не виконуєш так, як я хочу, і я думаю, що тебе немає. Це важливе питання до нас в сьогоднішньому слові лунає з постави апостолів. Але йдучи трохи далі, подивіться: вони були рибаками. Рибаки. Бурю на морі переживали дуже часто. Вони ж так насправді знали добре, як поводитись. Але одразу будять Ісуса, одразу приходять до Нього, так якби самі не хотіли нічого робити. І це є дуже важливий приклад, коли є буря в моєму житті, коли я чую про якусь бурю. В цілій спільноті церкви в світі? Чи я так насправді тільки всі свої зусилля перекидаю на Бога? Або, думаю, він не бачив, він забув? Чи я так насправді починаю щось робити? Чи може в мене опущені руки тоді, коли є труднощі? Я піддаюся страху, злу, брехні диявола, що вже все так безнадійно, що не буде світла. І подивіться, вчорашня Євангелія останні слова, ти є Петро скеля на моїй скелі, збудую мою церкву і брами аду її не переможуть. Є дуже важливим підтвердженням сьогоднішньої ситуації. Коли Ісус в своїй самогутності встає, наказує морю, наказує вітрам, і всі проблеми розходяться. Але був хтось. Розумний, який є найважливішим прикладом сьогодні для мене і для кожного з нас, в тому коротенькому слові, він прийшов і попросив про допомогу. Тож цей єдиний приклад є для нас сьогодні дуже важливим, коли є буря в моєму серці чи в спільноті моєї церкви, я мушу почувати себе відповідальним за те, щоб прийти і просити Ісуса. Щоб молитися. І, мої улюблені, молитися ми можемо всі в різних намірах і в різному місці, довіряючи Богові всі важкі ситуації. І з вірою просити, що Ісус, приходячи, все виправить або допоможе виправити нам. Але не можемо бути байдужими, не можемо опускати наших рук і забувати, що Бог є з нами. Що Ісус завжди готовий прийти нам на допомогу. Тож нехай ця надія, яку несе нам сьогоднішня Євангеліє, наповнює наші серця. І нехай ми з цією надією йдемо дорогами нашого життя. Амінь.